квадратні метри в столиці за половину ціни. Від такої пропозиції складно відмовитись, адже мама двох дітей Неля після розлучення залишилась без кутка. Мені запропонували, що є така програма, знайомі, що вони мені допоможуть житлом, тільки треба кошти. Я віддала кошти, які мала. Ця привітна жіночка представляла співробітниці Ударницької РДА та годувала покупців швидким новосіллям, видурюючи завдаток. Квартири, это говорю только для своих приближенных. Я понимаю, чтобы это, говорю, не просочилось ни в прессу. Лариса, ну подожди, ну как я могу обещать того, чего я не могу сделать? Я об этих людях видно, поэтому я обещаю Коле. Я знаю, что это не шуточка, Лариса. Там молодежный кредит, да, там какие-то справки, какие-то что-то надо брать. Но они эти справки делают, они сами это делают. Стопкор знайшов людину, яка саме в той час працювала в Дарницькій райадміністрації і мала би знати Булгакову. В адміністрації там же, знаєте, всі друг друга знають і всі, знають, хто чим займається і в якому відділі. Ну, цю жінку я, к сожалению, не пам'ятаю, не бачила її. Лариса познайомилася з Оленою через сусідку і повірила так, що й рідних привела. Елена Булгакова предложила по секретной программе недорогие квартиры. И я предложила своей племяннице, своим детям, родным. Гроші передавались не особисто в руки благодійниці, а по ланцюжку піраміди. Ця піраміда справно працювала кілька років, тримаючись лише на корупційному мисленні. Сьогодні правоохоронці нарахували видурених 2-3 мільйони доларів. Далі, як у казці, співробітниця РДА виявилась звичайною шкільною вчителькою, а листи з підписами чиновників КМДА – фальшивками. КМДА, ці листи ніколи не продукувала, скажімо так. Вони не виходили по канцелярії, їх ні. Це вони реально піддільні. Та програма дешевого житла дійсно існувала. Загалом з 2006 року допомогу від держави отримали 3000 родин. А клієнти таємної програми Олени Булгакової залишились ні з чим. Коли Олена Вікторівна перестала брати трубку, я відчула, що це вже нічого з цього не буде. Я не маю ні коштів, ні житла. Нічого немає. Коли десятки постраждалих пішли до суду, поряд з Булгаковою з'явились помічники. Ошукані кажуть, що тоді й почалося найцікавіше. В них почали видурювати розписки в обмін на документи на житло. Говорить, спочатку розписки, а потім свідоцтва. Я говорю, Лена Вікторівна, хто це такі? Вияснилося, що це працівники спадщини капітал. Це Володарський Олег Едуардович і його помічники Дмитрий Ніколаєвич Закурдаєв. На сцену виходить новий гравець. На захист Олени стає раніше судовий правозахисник, який власне прізвище Паткін змінив на прізвище відомого адвоката. Законом запрещено мені фамілію? Зізнається, що кільком потерпілим частину грошей повернули. Їх перенаправляють з претензіями до посередників. Їм дають по 5 тисяч доларів Булгакову. Ми підписуємо після цього з Булгаковою договір на представлення її інтересів. Ми заінтересовані, як юридична компанія, ці конфлікти усилити. Більше того, винними хочуть зробити самих потерпілих. Принаймні, так каже адвокат. У 2015 році та ж прокуратура того же Шевченковского района, которая поддерживает обвинение в отношении Булгаковой, где Савинок есть потерпевшие, уведомляя про подозру Савинок по этим же событиям. Обвинение Булгаковой и обвинение Савинок – это два взаимоисключающих события. Фірма пана Володарського хоче витребувати борг з посередників, бо з Булгакової це зробити не вдається. Я думаю, що це його заробіток. Він почав людей всіх зазивати і розказувати про те, що кому ви гроші передавали. Володарський бачив, яку суму, які гроші, що у неї за гроші. Вони вместе роблять так, щоб мене обвинуватити і посадити, для того, щоб оправдати немного Булгакову, допустимо, тому як вона йому заплатила сама, це вона говорила лично, і мені, і всім говорила 40 тисяч доларів. Саме тоді з'являються замовні статті та сюжети на Ютубі і бруд на телебаченні. Пан Володарський добре знає, скільки коштує чорний піар. Хороший Ютуб стоїть від 500 до 1,5 тисяч доларів. Кожна стаття, написати статтю стоїть від 300 до 500 доларів. Щоправда, сам Володарський вдає з себе Робін Гуда. Лена Булгакова вам
давала 40 или 47? У нее есть доказательства того, что она давала мне эти деньги? Вы поссорились с Булгаковой якобы именно из-за того, что вы просили еще 37 тысяч, а она не дала вам. Я впервые об этом слышу. Вот эти три клиента, которые получили 15 тысяч долларов, могут вам подтвердить о том, что я не взял с них ни одной копейки за это. Ошукані збираються в суді, але процес затягується. Олена Булгакова ховається за довідками з лікарні. Чи відомо присутньому захиснику, про що мені на сьогоднішній день обвинувачення? Так, прошу честь. На сьогоднішній день Булгакова Олена Вікторівна знаходиться в Київській міській лікарні номер 9 міста Києва. Стопхор відшукав підозрювану в лікарні. Олена Булгакова заперечує власну провину, утім давати пояснення на камеру відмовляється. Єдине, що я вам скажу, що все це неправда. Словам благодійниці, постраждалі більше не вірять, адже розписки самої Булгакової та записи розмов між фігурантами справи розбивають всі спроби скинути провину з хворої голови на здорову. Ну мы все получим, я знаю, Лариса, ну я знаю. Ну это ж каждый раз такое, Лена, говорится. Ну поверь мне. На мне такая сумма денег, извини, пожалуйста. Ларис, смотри, если в пятницу мы не получаем, я даю Михайловне деньги, так как мы договорились. Нет. Постраждалі чекають справедливого суду. Корупційне мислення їм занадто дорого коштувало. Я просто попала именно действительно в ловушку, она меня сильно обманула. Я подвела, как говорится, и близких, и друзей, и своих родных. А юристи пояснюють, якщо відстежити усі фінансові оборудки підозрюваної, люди можуть сподіватися на повернення грошей.